Журналісти та правозахисники «Стоп корупції» навідались до Інституту політичних етнонаціональних досліджень, щоб поспілкуватися з директором Рафальським. Вже в четвертий раз ми приїжджаємо до Інституту етнонаціональних досліджень, щоб поспілкуватися з директором Рафальським, але, як завжди, його на робочому місці немає в робочий час. А приймальня для громадян виявилася зачиненою в робочий час. Щоб знайти відповіді на свої питання, стопкоровці пішли до кабінету заступника директора Рафальського. Та це нічого не вирішило. Окрім того, заступник Олександр Майборода впевнений у тому, що явний злочинець Олег Рафальський ні в чому не винний. Не смущало, що він строїв кровавий режим Януковича? Ну, ви знаєте, строїв режим, наскільки мені звісно, він працював в адміністрації президента. Ну, багато працювали там. Адміністрація диктатора. Ну, розумієте, ви знаєте, времена не вибирають, в них живуть і вмирають. Так якщо це дійсно так, чому ж він уникає спілкування з правозахисниками та журналістами? Він ж директор. Не тільки то, що директор. Хорошо, десь приймальня. Почому зараз вона закрита? У приймальні десь якесь час роботи? Допустим, ні, а що, зараз закрита? Ви розмущені, ми налогоплательщики. Ні, я розумію, але ви розумієте, що... Тому вже третій раз приїжджаємо і просто натикаємося. Журналісти вирішили, що потрібно бити на сполох та їхати до президії Національної академії України, оскільки там повинні відреагувати на ряд злочинних діянь Олега Рафальського. Там же можуть вжити заходи стосовно його звільнення, оскільки він ганьбить Інститут політичних та етнонаціональних досліджень. Додамо, що посадовець працював за часів диктатора Януковича на високопоставленій посаді. Журналісти «Стоп корупції» приїхали до Академії наук України. Може, тут нам дадуть відповідь на питання, чому від нас ховається директор політичних і національних досліджень Рафальський? Фон, є канцелярія. Ви можете тут зателефонувати. Алло, да, це прес-секретарь или кто это? Можете представитись, пожалуйста. Журналісти «Стоп корупції». В даний момент ми знаходимося в здании Національної академії наук України. Я так розумію, ви теж тут. І ми приїхали, щоб пообщатися з прес-секретарем в управлінні. Ну, хто є на місці, хто би мог би вийти і дати нам коментарі. Тема общения Рафальський. Для того, щоб активістів почули, стопкоровці провели акцію, після якої на мітингувальників відреагували та запросили поспілкуватись із заступником керуючого справами Національної академії наук України Степаненка. Мы выяснили только что у его заместителя, что процедура увольнения этого негодяя следующая. Президия Академии наук собирается и принимает решение об увольнении. Після розмови та ряду питань нам вирішили допомогти та зателефонували до усіх установ, які мають близький зв'язок з Інститутом політичних та етнонаціональних досліджень, щоб повідомити про злодія Рафальського, який тікає від журналістів «Стоп корупції», та пообіцяли донести цю інформацію до президії. Олексій, ко мені прийшли два кореспондента з цими представниками, це кореспонденти, по вопросу нашого директора Інституту Рафальського. Они ведут свое расследование. Более месяца они к ним встретиться не могут. Мы еще не раз наведаемся до Олега Рафальского.